16 година у ці хвилини розпочинають грати команди «Хотинські козаки» та «Епіцентр Подоляни». Гравець команди «Хотинські козаки» Віталій Хмільовський займається волейболом 7 років. Змагання доволі такі серйозні і дуже гарно організовані. Я дуже радий бути тут присутнім. Такий турнір непоганий. Команди дуже сильні, всі грають в вищій лігі, всі кваліфіковані гравці. Помічник тренера команди «Хотинські козаки» Василь Марич розповів, як оцінює рівень команд, які змагаються за цей кубок. Рівень високий, тому що команди всі з вищої ліги. Я рахую, що дуже хороший рівень. Я не хочу сказати, що у нижчих лігах гірший рівень волейболу, але це вища ліга, рівень команд дуже хороший, сильний, підготовлений, дуже знамениті ігроки грають. Перемогла команда «Епіцентр Подоляни». Хотинським козакам вона поступилася лише у третій партії. Перша партія, не помиляюся, 25-17, друга 25-18. Третю партію програли з рахунком 25-22. Ну і четверту партію вже так вирішально ми виграли з рахунком 25, якщо не помиляюся, 18. У нас були певні задачі на кожну гру ми ставимо, і ми досягаємо цих цілей. Зараз в одній із партій ми не виконали певні задачі, будемо розбирати, чому так. Була боротьба трошки в третій партії з станом, тому що ми як вже виграємо 2-0, вже трошки розслабилися, але на четверту партію зібралися і довели зустріч до кінця і до перемоги. Тренер тернополян Юрій Кравцов каже, Кубок Галичини в Тернополі проводять вперше. Бажаємо, щоб цей турнір став традиційним, щоб він став представницьким. Не тільки командою Галичини, а дійсно, щоб він був міжнародним турніром, був популярним. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.